Що ж, дорогі друзі, повертаємося до студії. Дійсно, зробили цей ранок не лише бадьорим, але й спортивним. І повертаюся до дівчат, які вже є в студії. Повертаюся, тому що до нашої студії вже завітала гостя Вікторія Романенко, організатор регіонального етапу конкурсу «Кращий студент України». Вітаємо тебе, Віка. Вітаємо. Дякуємо, що сьогодні завітала до нашої студії. Не вперше вже, тому знайома нашим телеглядачам. Як завжди, приходиш розповідати про якісь цікаві події, які будуть відбуватися в місті Миколаєві. Цього разу це конкурс, присвячений студентам. Що це, до чого, розповідай? Ну, в общем, в этом году мы проводим такой конкурс «Студент года». Он, в принципе, и проводился и раньше, но, к сожалению, был у этого конкурса перерыв 2 года, и теперь вот мы решили возобновить традицию проводить этот замечательный конкурс. Значит, суть этого конкурса в том, чтобы найти самых лучших студентов города Николаева, и после этого, чтобы они отправились на всеукраинский этап этого же конкурса, то есть «Лучший студент Украины». В этом году мы набрали такие характеристики, как ученый, медиадеятель, общественный деятель, спортсмен и комплексная характеристика. То есть, и что, я заявочку уже подав? Подав. Комплексная характеристика включает в себя все лучшие качества студента, то есть он должен быть и общественный деятель, и талантливый, и, конечно же, очень артистичный, и презентабельный, креативный, ну, просто самый лучший студент. Взагалі, скажімо так, скільки вже заявок подано, тобто знаєш чи ні, хоча б приблизна кількість? По профильным характеристикам у нас 24 заявки, по комплексной характеристике у нас 9 заявок. Ого. Да. Тут останнього таки солідно. Взагалі, конкурс проходить у декілька, як я розумію, етапів. Які це етапи? Ну, спочатку вуз вибирає лучших студентів. І коли вони будуть проходити ці етапи? Етапи вже пройшли ко дню студента, но, к сожалению, у нас на тот момент по некоторым причинам не вийшло провести этот конкурс, тому ми його перенесли на февраль місяць. Значит, етапи проходили в вузах. Перед днем студента или там после дня студента, смотря в каком вузе, когда. Потом этих делегатов, которые прошли в вузе, стали лучшими по номинациям, делегировали к нам. Ну, по крайней мере, написали, что так сделали. А потом идет у нас региональный этап, и потом уже всеукраинский. А кто будет выбирать наикращего студента Миколаївщини? У нас будет очень-очень-очень квалифицированное и очень-очень-очень комплексное жюри. Тобто, я так розумію, що так як писалося в умовах конкурсу, це, що це мають бути люди, професіонали в тій чи іншій сфері, які набирають, так? Тобто, це будуть профільні, скажімо так, жюри профільні. Ну, звісно, якщо у нас студент-спортсмен, у нас є представники і спортивного направлення, якщо у нас профільна характеристика учений-діятель, то є представник чоловіка, який розбирається і в науці, і в студентських роботах. И если у нас есть общественный деятель, то, конечно, это консилиум из общественников, которые также будут присутствовать в жюри. И, конечно же, что касательно комплексной характеристики, также будут присутствовать и хореографы, и другие представители творчества. У нас. Коли вже миколаївці зможуть дізнатися імена кращих студентів цього року? 23 февраля. В 15... Тобто символічно, майже 25 січня, тобто День студентів, але 23 лютого. Але 23 лютого. Значить, в 15.00 у нас буде начало в ДК в Палаці культури молодіжної, що у нас на Васляєва. В 15.00 у нас будет начинаться выставка, это будет наша изюминка, это будет выставка мастер-классов, которые мы приготовили для всех гостей нашего мероприятия. Хоча б можеш декілька привідкрити таку таємницю, хоча б що це буде і як проводитись ці мастер-класи? Ну, будуть виставлені некоторые вузы, будут выставлены некоторые предприятия, которые занимаются теми или иными вещами. И, например, Феерия дала уже согласие на то, что они проведут мастер-класс по танцам. И будем говорить с другими организациями, которые тоже очень творческие, креативные. А кто также належит до ваших партнеров? Кто вас поддерживает? Нас поддерживает департамент образования, науки и молодежи, поддерживает нас городской совет национальных обществ и его глава Ахунда Фанар. И, конечно же, наш любимый режиссер – это Андрей Нерода, который помогает нам из года в год делать наши замечательные творческие проекты. Все, везде, где надо что-то режиссировать, помогать, ставить, нам всегда помогает Андрей. Ему большое-большое спасибо за то, что он нам помогает. Тобто,
як я розумію, все ж таки конкурс офіційний, тому що підтримують його офіційні представництва держави. Да, да. Взагалі, а приз? Тому що завжди ж цікаво приз. Що там буде? Приз у нас в цьому році дуже хороший, але поки це буде тайна. Приз так... буде сюрприз. Так, це буде сюрприз. Ну, хороший сюрприз, приємний. Я думаю, то, що лучшому студенту Ніколаєва... Це відпустка на Канарах? Ну, що ж ти мене одразу так розкриваєш, так? Все, попалились. Ну що ж, будемо так дійсно чекати, дізнаємося все ж таки, що за подарунок. Ну і звичайно ж, 23 лютого є можливість у жителів міста, я так розумію, вхід вільний. Ну, у нас вход по пригласительним, тому що якщо хтось хоче, можуть написати либо мені, либо Андрію, ми, звісно, ставимо пригласительний. Тому я думаю, що приходьте, подивимося, буде достатньо таке цікаве. Цікаво, тим паче, що буде не лише вручення, але ще й розважальне, скажімо так. Звісно, буде. Як завжди, що ж, тільки глядачам і треба. Все подивитися, не хочеш. Ну, що може бути пов'язані зі студентами? Звісно, це розваги, це цікаво, це яскраво. Так, дійсно. Ну що ж, дякуємо тобі, Віко, за те, що проанонсувала цей конкурс. Дякуємо за те, що приходиш і анонсуєш. Будемо сподіватися, що це не остання зустріч, ну і побачимось вже на дні студента. Скажімо так, перенесемо на місяць. Дякуємо тобі. Нагадуємо для наших телеглядачів, що до нас сьогодні завітала Вікторія Романенко, організатор регіонального етапу конкурсу «Кращий студент України».